Добрий вечір. 23-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіпкало. Далі говоритимемо про такі події. Масова смертність на дорогах. Міністерство в авральному режимі збирається посилювати контроль за рухом машин. Які обмеження і заходи впроваджуватимуть? Здавалось би, звичайні дерев'яні сходи, але за кілька днів спуск з пейзажної алеї став популярним місцем для селфі та відпочинку. Рясна злива і дороги рік. За лічені хвилини вулиці Оболоні залила дощовиця. Синоптики попереджають про погіршення погоди. У Рівному внаслідок ДТП за участю машини з двома військовослужбовцями та припаркованої вантажівки сталася аварія. Один із військових загинув, другий зазнав травм. Учора внаслідок одразу кількох аварій на дорогах України загинуло 26 людей. У МВС провели термінову нараду про посилення заходів безпеки на автошляхах, а в уряді підготували проект постанови про посилення контролю швидкості на дорогах України. Міністр інфраструктури Володимир Омелян також обіцяє негайне посилення контролю за автобусними пасажирськими перевезеннями. Аналіз технічного стану автобусів та контроль правил дорожнього руху. Аби суттєво зменшити кількість ДТП на українських автошляхах, відсьогодні силовики розпочинають посилено перевіряти вітчизняних перевізників. Особливу увагу при цьому приділити автовокзалам, місцям стоянки та відстоюючого транспорту. Активізувати роботу щодо виявлення нелегальних пасажироперевізників та ужити заходів щодо ліквідації місць несанкціонованих так званих автостанцій. За останні три місяці виявлено 3000 аварійних автобусів, частина з яких взагалі не пристосована для транспортування людей. Якщо є ліцензія, але автобус незаконно переобладнаний з вантажного на пасажирський, перевізник позбавляється ліцензії і сплачує 17 тисяч гривень штрафу. Крім того, за словами міністра інфраструктури, від 1 серпня для перевізників буде запроваджено електронний кабінет, де фіксуватимуться вся інформація щодо перевізника, його ліцензії, маршрути, штрафні бали тощо, і до якого матиме доступ сама компанія, транспортна інспекція та національна поліція. Вчора у Житомирській області через зіткнення маршрутки та вантажівки загинуло одразу 10 людей, ще 9 ушпиталили. Цього ж дня вранці на трасі Київ-Одеса у Миколаївській області сталася ще одна велика аварія за участі мікроавтобуса та фури. У ній загинуло 5 і 2 людей травмувалися. ДТП за участю вантажівки та легковика сталося на Хмельниччині на в'їзді у село Прибузьке. Там загинуло 3 людей. Ввечері п'ятниці на Старобухівській трасі під Києвом в аварії загинула родина – батько, мати та неповнолітня дитина. Користувачі соцмереж пишуть про те, що до посилених заходів контролю і покарань уряд вдається лише тоді, коли сталося стільки жахливих аварій, а також критикують за зволікання із запровадженням автоматичної фіксації порушень та обладнання пасажирського транспорту відеореєстраторами. Мілен Мода, телеканал «Київ». Кілька хвилин зливи, і вулиці Києва перетворились на стрімкі ріки. Найбільше дісталося Оболоні. Автомобільний рух був ускладнений на вулицях Богатирській і Полярні, а також на лівому березі, зокрема на Старій Дарниці, на вулиці Вересневій. І синоптики обіцяють, що дощовим буде весь наступний тиждень. З опівночі захисники України зафіксували 4 прицільних ворожих обстріли з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по позиціях об'єднаних сил у районах населених пунктів Піски, Павлопіль, Лебединське та Широкине. А втрат серед українських захисників немає. Найбільш напруженою залишається ситуація навколо населеного пункту Мар'янка, де противник активізував вогневий вплив та діяльність диверсійно-розвідувальних груп з метою мінування та нанесення втрат нашим підрозділам. На Волноваському та Авдіївському напрямках вогнева активність ворога носила провокативний характер і мала на меті змусити об'єднані сили відкривати вогонь у відповідь. Найгарячіше минулої доби було на Маріупольському напрямку. Вашингтон виділить Україні 200 мільйонів доларів на оборонні потреби. Про це напередодні повідомили прес-служби Пентагону. Як зазначається на сайті американського оборонного відомства, виділені кошти мають спрямувати, зокрема, на додатковий вишкіл українських військовослужбовців. А йдеться про підтримку вже наявних на сьогодні програм підготовки наших бійців. Ще одним пунктом стане придбання військового обладнання, а також засобів зв'язку, пристроїв нічного бачення, засобів для підвищення мобільності військових та покращення медичного забезпечення бійців ЗСУ. І цього року на параді військ на День Незалежності Збройні сили представлять більше 200 одиниць військової техніки. Про це повідомили у Міноборони. У Збройних силах наразі триває підготовка озброєння, військової техніки та розрахунків до участі у параді військ.
Корабельні екіпажі пройшли в морі близько 2,5 тисяч миль. Авіатори здійснили понад 200 польотів. Морські піхотинці виконали більше 400 стрибків з парашутом, а дайвери провели під водою більше 70 годин, звітують вітчизняні військові. Сухі цифри, за якими стоїть величезна робота і набутий досвід української армії. У Одеській, Миколаївській областях та північно-західній частині Чорного моря завершилися українсько-американські навчання «Сібриз-2018». А в Москві поряд з будівлею уряду Росії вивісили банер на підтримку українського режисера Олега Сенцова. Про це повідомив журналіст-правозахисник Денис Стяжкін у Твіттері. На опублікованих фото можна побачити, що на банері зображений Сенцов та написано «Свободу політичним в'язням», а нижче – хештег «Сейв Олег Сенцов». 111 років минуло з дня народження української поетеси Олени Теліги. Сьогодні два десятки активістів вшанували пам'ять борчині за українську незалежність на території меморіального комплексу «Бабин Яр». Свого часу жінка вела активну літературну діяльність та відстоювала українську національну ідею, за що була розстріляна гестапівцями у Бабиному Яру. «Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, та там, де треба, я тверда й сувора. Окраю мій, моїх ясних привітів не діставав від мене жоден ворог». Після поразки Української Народної Республіки Олена Теліга емігрувала разом з родиною. Згодом вона не побоялась повернутися в окупований нацистами Київ, аби в умовах підпілля боротись за українську незалежність. Але не судилося. Спочатку арешт, а потім таємний розстріл. «Для мене Олена Теліга – це як птах, який здійнявся в небо, і крила якому були обрубані. Олена Теліга була у в'язниці гестапо, і її страшенно катували. І залишилися спогади німецьких офіцерів, що вони не бачили такої мужньої жінки, як ця. Тобто чоловіки ламалися, вона не зламалася». Негода не завадила людям вшанувати пам'ять Олени Теліги. До пам'ятника поетеси лягли квіти, а згодом під акомпанемент літнього дощу люди вирушили до хреста, встановленого в пам'ять про розстріляних гестапівцями членів ОУН у Києві, де продекламували кілька віршів Олени Теліги. «Щоб ривались душі крізь іржаві грати, щоб крикнув хтось, ненавидь і люби, і варто буде жити чи вмирати». Повертаючись у Київ, кажуть активісти, Олена Теліга з іншими унівцями сподівалась, що боротьба двох режимів – радянського і нацистського – не завадить, а навпаки – подарує шанс на створення української державності. «Вона мала нести якраз українське слово, вона відновила діяльність спілки українських письменників у Києві. Тобто її сподівання було саме культурницька робота. Олена Теліга для мене уособлення української жінки, яка розуміла і все робила для того, щоб була українська держава». Держава не твориться в будучині, держава будується нині. Це люди, як сталь перекуті вогні, це люди, як брили каміння. А це вже рядки поета Олега Ольжича, який також сьогодні має річницю з дня народження. Він, як і Олена Теліга, поплатився життям за свою проукраїнську діяльність. Але завдяки таким людям, як вони, Україна отримала новий шанс вибороти незалежність. Юрій Орловський, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Новими сходами, які ведуть від пейзажної алеї до урочища Гончарі-Кожум'яки, не можуть намилуватися кияни і гості столиці. Ще пару років тому вони були в аварійному стані, ними просто ходити було страшно. Тепер красиві, безпечні, добре обладнані. Як було і що стало в сюжеті Вікторії Кісільової. Востаннє ці сходи реконструювали у 80-х під пильною увагою архітектора Авраама Мілецького. Щоправда, прослужити довго вони не могли. А останні кілька років зроблені з дерева і зовсім були в аварійному стані. Ходити там стало небезпечно. «Рядом історичний музей, Андріївська церковь. Всі хочуть подивитися, а що ж там внизу? І дійдя сюди, просто всі в ужасі. Старець говорить, it's dangerous for your life. Тобто, пожалуйста, це опасно». «Трошки страшно, коли це, наприклад, ввечері підніматися, щоб так не йшов з дівчиною, вона туди не провалилася». Два роки тому місто почало реконструкцію. Затіяли масштабні роботи. Замість ремонтувати старі, вирішили побудувати нові сходи і оголосили конкурс проєктів. Коли готували ділянку під фундамент, відкопали рідкісну знахідку – залишки ще кам'яних сходів, яким понад 350 років. «Наткнулись на самом деле на лестницю, яка була, по-моєму, 17-го чи 18-го віку. Це находка. Являється собою дуже цікавим фактом в історії міста».
Після вилучення артефактів роботи продовжили. Цього літа сходи добудували. Тепер їх не впізнати. Основу зробили бетонною, вкрили деревом, схили укріпили. Огорожа з металевими вставками, прикрашена візерунками у вигляді листя каштана. Є точки вай-фаю, лавки для відпочинку, сміттєві урни та камери відеоспостереження. Переконаний в тому, що ці сходи, зв'язуючи дві туристичні зони, урочище Кажем'як і пейзажну алею, стануть одним із найулюблених таких міст відпочинку киян. Столичний голова Віталій Кличко радить приходити на пейзажку ввечері, коли стемніє. Тоді вмикають ледосвітлення поручнів. Коли підключають лесні сходи, всі вау, виключили у-у-у. Тепер кияни задоволені. Я очень рада, что это все отреставрировали, потому что вот я сейчас позвала подружку, говорю, пошли посмотрим, там открыли новую лестницу, идем посмотрим. Мне очень нравится. Вообще мне нравится Кличко, что он делает с Киевом. Дуже гарно, дуже подобається. Я спостерігала за тим, як їх почали тільки розкопали і почали будувати. І я весь час намагалася якось проскочити через те, що вони дуже тут потрібні. Вони, коли сходиш на Гончарну, це дуже скорочує дорогу. Сходи в урочище – це не лише практично і зручно. Тепер це ще й нова. Нова забава для киян. На сходах в Одесі, Потьомкінська лестниця, да? Ми всі знаємо, що там 92 сходинки. А скільки у нас сходинок, то хай кожен киянин прийде і порахує. Ну то що, давайте порахуємо. 1, 2, 3. Сходинок. 242, 243, 244, 245, 246, 247 сходинок. Хух, порахували. Окрім сходів, облаштували і дорогу, яка веде до Андріївського узвозу. Поклали тротуарну плитку, оновили оглядові майданчики. Усе разом обійшлося у 89 мільйонів гривень. Та на цьому міська влада зупинятися не збирається. Згодом планують прокласти туристичний маршрут від Андріївської церкви через алею художників, фунікулер і аж до арки Дружби народів. Вікторія Кисельова, Дмитро Мушинський, Євгеній Степанов, телеканал «Київ». І наступного тижня центр Києва перекриють на 3 дні – 24, 27 і 28 липня. З нагоди святкування 1030-річчя з дня хрещення Київської Русі у столиці пройдуть молебні та хресні ходи. 24 липня з опівдня на годину заборонять авторух від Михайлівської площі до вулиці Костюльної. 27-го з 11 до 16.30 заходи проходитимуть на Хрещатику, Трьохсвятительській, Грушевського. А 28-го з 12 до 13.30 перекриють бульвар Шевченка і Володимирську. Ну і на сам кінець. Вселенський патріарх Варфоломій надасть Україні томос про автокефалію, коли поінформує про свої рішення всі помісні церкви, повідомив предстоятель Української православної церкви Київського патріархату, святіший патріарх Київський всієї Руси України Філарет. Також він додав, що Вселенський патріарх і сам може надати томос без попередньої згоди на те інших православних церков, і це точно станеться у цьому році. Ну що ж, будемо вірити і сподіватись. У мене ж все на цю годину і на сьогодні. Побачимось вже завтра у тижневику, тож будьте з телеканалом «Київ».Моє вітання. Настав час для найцікавіших новин зі світу спорту. Українці нетерпляче чекають на сьогоднішню історичну подію у світі спорту. Це чемпіонський бій між нашим боксером Олександром Усиком і росіянином Муратом Гасієвим. У Москві в спорткомплексі «Олімпійський» на кону бою стоятимуть чемпіонські пояси всіх версій у важкій вазі. Повідомлення на підтримку українського боксера напередодні просто заполонили інтернет. Віталій Кличко побажав, аби після бою у Москві полунав український гімн. А Денис Берінчик навіть записав вітання Сашкові, позуючи у вишиванці на Красній площі. Сьогодні знаменательний день для болельщиків бокса, великого бокса. І Олександр Усик зустрінеться з Муратом Гасієвим. І ми в підтримку за Усика зробимо пару ударчиків і бой стінь. Новачок Вестгему Андрій Ярмоленко допоміг своїй команді здобути нічию, віддавши гольову передачу. Під кінець першого тайму Ярмоленко прийняв м'яч на правому фланзі та віддав передачу на Арнаутовича, який з 11-метрової позначки переправив м'яч у сітку.
Головним героєм третього дня чемпіонату України з легкої атлетики став 19-річний Гліб Піскунов. Чемпіон світу та Європи серед юнаків та юніорів з метання молота з цього року зосередився на дорослих змаганнях і відразу тріумфував на національній арені з результатом 73 метри 60 сантиметрів. І тепер у серпні в Берліні виступить на чемпіонаті Європи. У жінок у цій дисципліні впевнену перемогу на радість місцевим болівальникам здобула лучанка Ірина Климець. 69-96. У стрибках у висоту найкращим став призер чемпіонатів світу та Європи досвідчений Андрій Проценко – 2 метри 26 сантиметрів. А у стрибках з жердиною – четвертий поспіль титул чемпіонки країни. Чинній національній рекордсменці Марині Килипко приніс стрибок на 4 метри 50 сантиметрів. Я довольна виступлением. Здесь хороший сектор, хорошая подготовка к соревнованиям. Отличный сектор, обстановка, поддержка. Все сегодня было хорошо, тренер был со мной. Вот. В принципе, я довольна результатом. Это мой личный результат сезона этого. Вот. Так что, в принципе, все хорошо. На сегодняшний стан результатом довольна, оскільки підготовці була така дуже важка неділя, то більше 10 днів я не могла нормально тренуватись. У мене були з фізичним моїм станом деякі проблеми. Температура 40 градусів, я дуже переживала, емоційно було важко з цим справитися, завдяки своїм тренерам вони підтримали мене. На сьогоднішній результат 69-96, я задоволена, але хочеться на Європу показати набагато більші результати. І на цьому все. Тримайте кулаки за українських спортсменів і будьте здорові!